Цю милу дівчинку звуть Марина. Маринка – серйозна дитина. Їй більше до вподоби спокійний відпочинок, ніж рухливі ігри. Дівчинка вже робить свої перші кроки, сама п'є з чашечки та вчиться їсти без сторонньої допомоги. Маринка тиха, спокійна дитина, і дівчинці дуже потрібні люблячі батьки. Зміни одне життя. Подаруй малюковій сім'ю. Деталі на сайті changeonelife.ua.